Нам властиво сподіватися, що у новому році завжди життя буде кращим. Так само, незважаючи на те, яким непростим для України був 2019-й, у 2020 році ми сподіваємося та віримо, що життя у нас буде краще. І сьогодні ми зібралися на цей крайній у 2019 році особливий ефір для того, аби спробувати разом з нашими гостями та експертами зазирнути у наступний рік та спрогнозувати, яким він буде для України. Це говорить Великий Львів, найбільший майданчик Заходу України. Тут говоримо про політику і про те, що є важливим для України і для цієї нашої України. Також хочу сказати, що ми працюємо і у соцмережах. Відповідно, усі наші глядачі, так само як ми, ведучі, можуть задавати гості питання нашим гостям. І з вами буде спілкуватися Марія Шиманська. Марічко, доброго вечора. Доброго вечора і вам, але крім того, що ви можете ставити прямі запитання нашим гостям, сьогодні в цьому передноворічному ефірі ви можете ставити і запитання до наших ведучих, які також є авторами цього проекту, до Наталки Струк та Віталія Крутякова. Питайтеся в них, що ви хотіли почути. І крім того, наш попередній ефір переглянуло більше 2 мільйонів людей. Ми залишаємося лідерами в соцмережах. Дякуємо вам за довіру. Пишіть, коментуйте та залишайтеся з нами. Це проект говорить. Великий Львів. Дякуємо, Марічко. Окрім соцмереж, у нас сьогодні ще буде один сюрприз для вас у нашій студії. Впродовж усього ефіру буде працювати художник об'єднання «Назва» Андрій Саган. Ми його вітаємо. Величезне полотно поряд з ним. Під час ефіру він буде малювати картину, яку він зрозуміє зі слів наших гостей, яким буде 20-й рік. В кінці подивимося, що вийде у пана Андрія. Я думаю, починаємо. Так, ось можемо... його картини так є на задньому фоні. Можемо глянути, це якісь абстракції, те, як побачить Андрій наше майбутнє, побачимо в кінці ефіру. Представляємо наших гостей. Отець Юстин, богослов, священнослужитель, є сьогодні з нами. Також вітаємо Андрія Гергерта, комбата. Микола Княжицький, народний депутат України, Європейська солідарність. Ірина Фаріон, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тарас Батенко, народний депутат України, співголова депутатської групи «За майбутнє». Ще один народний депутат у нашій студії – Олег Синютка, «Європейська солідарність». Руслан Кошулинський є з нами, народний депутат України 7-го скликання, віце-спікер парламенту. І чекаємо також представника від «Слуги народу», пана Юрія Камельчука, який зараз вертається з Червонограда, де він був на зустрічі з виборцями. Для того, аби розпочати нашу розмову, я хочу одразу запропонувати цитати президента України Володимира Зеленського. Він написав колонку минулого тижня, де сформулював основні виклики і завдання для України у наступному році. Отже, про що говорить Зеленський? Перше основне його завдання, на думку Зеленського, це мир. Без миру ніякого розвитку не може бути, коментує Зеленський. Друге завдання – перемога над корупцією, справедливі суди, ефективні інститути та прозорі правила гри для всіх. Третя задача – інвестиції, прибрати бар'єри та регуляції, які гальмують розвиток бізнесу. Четверта – інфраструктура, не тільки дороги. Інфраструктура має бути належна і медична, та освітня, цифрова, енергетична, фінансова та комунальна. І п'ята – народовладдя не декларативне, а реальне. Почнемо, напевно, з найважливішого. Яким чином будуть розвиватися події на сході держави? І першим слово давайте дамо пану Гергерту. Як ви прогнозуєте 20-й рік? Що буде з війною? Вона буде. Війна буде продовжуватися. Президент каже про слово «мир», ключове для нього. А в мене запитання до президента, коли хоча б один боєць за рік гине? Або в нас на цій війні один воїн. У нас мир в країні чи війна? Це війна чи мир? У нас їх сотні гинуть, тисячі покалічених. Вона буде продовжуватися, і нехай люди просто чим швидше це всі усвідомлять, не лякаються цього, а приймуть це. Нас це чекає в 2020 році. Ось ці пріоритети. На другому місці там перемога над корупцією. Спочатку мир, а далі таки перемога, але над корупцією. Микола Княжицький, що ви про це думаєте? Ну, я думаю, що найяскравішим прикладом перемоги над корупцією є робота судді Вовка, який відмовлявся проходити всі необхідні процедури для того, щоб атестуватися, хоча це він був зобов'язаний зробити ще при минулій владі, а зараз кидає в ув'язнення українських патріотів, багатьох інших суддів, які відпускають всіх цих беркутівців, які їх амністують. Про яку перемогу над корупцією ми можемо говорити, якщо судова система, якщо труба, який очолював нещодавно ДБР, в прямому ефірі, можна сказати, розповідає, куди він посилає обшуки, звідки відкликає, які справи порушує, які ні, за командою, з адміністрації, з Офісу Президента. Очевидно, поки що, на жаль, ми маємо не перемогу над корупцією, а по суті корупційний ренесанс. Ну, у нас є 5 загалом тез президента, про які він говорить.
ми вже почули від наших перших двох спікерів, що і з першою можуть бути проблеми, і з другою тезою також можуть бути проблеми. До Тараса Батенка перше запитання. Як ви гадаєте, от, з того переліку тез, що вдасться втілити президенту, а де буде найскладніше? Думаю, що найскладніше буде з народовладдям, особливо в контексті змін до Конституції, які ми так і не побачили, вони не були внесені в порядок денний, щоб направити їх до Конституційного суду, а потім через дві сесії прийняти ці зміни до Конституції. Я вважаю, що ми сказали свої зауваження апріорі, тому що вони ще не розглядалися, ці зміни. Ми вважаємо, що це передчасно, тому що це означає, що ми стаємо на зовсім інші рейки. Рейки не парламентсько-президентської країни, а президентської країни. Ми звужуємо народовладдя, звужуємо представництво. І очевидно, що я думаю, що забезпечення реального народовладдя в 2020 році можуть бути серйозні проблеми, якщо такі зміни до Конституції будуть реалізовані. Тому поки що їх ми і не бачимо. Є шанс, що ми все-таки захистимо народовладдя. А щодо війни, пане Тарас, ваша яка думка? Ну, я вважаю, що президент Зеленський з командою робить все можливе в цій ситуації, щоб зупинити війну, досягнути хоч якогось миру. Хоча ми розуміємо, що мир без перемоги, він такий половинчастий. Ми розуміємо про те, що розмежування по всій території зіткнення не може бути. І проблемне розмежування є поки в тих кількох пунктах, де зараз це реалізовувалося. І я вважаю, що частково його можна досягнути шляхом обміну військовополонених і шляхом, скажімо, подальших кроків, пов'язаних із припиненням обстрілів. Але частковим припиненням обстрілів. До повного припинення обстрілу я в це не вірю. Тому я вважаю, що ми будемо уважно спостерігати, як хоче влада імплементувати формулу Штайнмаєра в українське законодавство. Я задавав це питання міністру закордонних справ. І, чесно кажучи, я не почув відповіді, як це вони хочуть. Вони будуть вносити поправки до існуючого законодавства. Чи реально прийняти закон через зміни до Конституції, які ми не побачили зараз в цих змінах, які подав президент Зеленський, знову ж таки, не голосовані нами, посилання на Мінські угоди і посилання на закон про особливий статус. Тобто немає там ні Луганська, ні Донецька, ні Криму, ні Києва, як ви знаєте. Я вважаю, що спроби зупинити війну будуть, але чи вони досягнуть успіху, тут велике питання. До пані Ірини Фаріон я хочу наступне питання адресувати. Все-таки, ну, ми розуміємо, що, напевно, найважливіше питання – це війна. Так? Як, що ви очікуєте? Я розумію, що воно, можливо, дивно, що ви одна пані в нашій студії, ми саме вам про війну задаємо питання, але тим не менше, це найважливіше. Там інше слово мало бути з трьох букв. Не мир. Там мало бути слово меч. Ми з вами у різдвяному періоді перебуваємо, тому дозволю собі процитувати Біблію. Не з миром я прийшов, а з мечем. З мечем на зло. Друге, війни не закінчуються. Війну не можна закінчити. Війну можна або виграти, або програти. Хіба можу говорити про війну в контексті перемоги або поразки людина, яка ніколи не служила в армії? Людина, яка не прийшла за повісткою до війська? Людина, яка випадково через глум над українцями стала головнокомандувачем? Людина, яка стала найбільшим приниженням українців за всю нашу новітню історію? Ця людина ховає своє справжнє обличчя, якщо воно ще не відкрилося для більшості українського суспільства, за тим словом із трьох букв. Першим пунктом у цьому планові на 2020 рік мало би бути зовсім інше. Максимальне фінансування і розбудова Збройних сил України. Отже, я вам пропоную ще одне слово з трьох букв. Збройні сили України. Це би був реальний президент держави, яка воює. А держава натомість вся ця програма міфічна є програмою тривалої війни і тривалого знищення українців. Від Зеленського іншого очікувати ми не можемо, тому що за своєю природою це людина слуга. Він сам сказав, що він слуга. І цей слуга знайшов для себе пана. І той пан називається Володя Путін. Тому їх разом дуже влаштовує це слово «мир». Мир саме на умовах Владимира Путіна. І про це свідчить продовження закону про особливий статус, про це свідчить так зване розведення військ на території відкритого фронту.
Тобто це лише працює на знищення української держави. Вітаємо в нашій студії Юрія Камельчука, представника партії «Слуга народу». Дякую, що завітали. І от ми зараз обговорюємо ті тези, ті завдання, які обмалював президент Зеленський для України на наступний рік. І першу найважливішу ми окремлюємо мир, досягнення миру, про що говорить Зеленський. Без миру, я ще раз процитую, ніякого розвитку бути не може, каже президент. Як ви, як представник партії влади, очікуєте, що ви очікуєте від розвитку яких подій на сході держави? Насправді очікую більше спокою. Спокою як всередині, так і назовні. Я маю на увазі від наших сусідів, від міжнародних партнерів, які так чи інакше хтось допомагає, хтось шкодить, хтось свідомо, хто не дуже. Очікую спокою більше всередині, щоб ми придумали насправді власну формулу, як повернути цей мир. Неважливо, як він буде називатися, важливо, що ми назад з'єднаємося і будемо в розумінні і в гармонії один з одним жити. Я очікую і конкретних кроків, завершення переговорів про те, щоб повернулися українці назад в Україну. Я очікую того, що буде більше спокою в місцях розведення військ. І нарешті ці окупантські агресивні війська підуть геть з України якомога швидше. Юрій, я от хочу уточнення невеличке. От ви сказали в своїй промові про те, що ми очікуємо обміну полонених. І, зокрема, після зустрічі у нормандському форматі нещодавно, і про це казали представники української влади. Коли вона відбудеться? Казали, до кінця року. Чи реально це зараз до кінця року? Тому що, ну, знову ж таки, на контактній групі в Мінську якихось конкретних домовленостей не було досягнуто. Можливо, ви маєте інформацію? Дивіться, конкретну інформацію я не повідомлю. Впевнений, що це, як і попереднього разу, деякі речі мусять залишитися поза відкритістю, для того, щоб все вдалося. Бо перемовини насправді складні, з'ясування цього списку також складні. Більш того, відбувається насправді дуже багато фейкових вкидувань інформації від, прямим словом можна називати, наших ворогів, які не зацікавлені, щоб це, по-перше, пройшло гладко, по-друге, щоб насправді всі українці повернулися. Таке враження, що вони хочуть там залишити кілька заручників, щоб ще щось собі виторгувати. Ну, це вже просто гидко, низько, якщо чесно. І я насправді вірю, що ми можемо встигнути до Нового року їх очікувати в себе вдома. І сьогодні з заявою виступив міністр оборони Андрій Загородюк. Не так часто, до речі, в публічному просторі з'являється ця людина. Давайте я процитую, що він говорив. Отже, міністр оборони Андрій Загородюк: ми говоримо про повне перемир'я з 1 січня. Зараз готуємося до цього і будемо працювати по точках, які ми вже говорили. Ці точки мають бути абсолютно мати абсолютно чіткий гуманітарний характер. Тобто, це переходи, де населення може перетинати лінію зіткнення. Зараз вони обговорюють в тристоронній контактній групі. Руслан Кошулинський. Сьогодні ми почали говорити, міністр сказав про те, що з 1 січня вони хочуть досягти повного перемир'я. Як ви оцінюєте шанси на таке? Гаразд, тоді прошу товариства, назвіть мені, будь ласка, українську формулу перемоги. Ви чули таку? Я ні. Я чув тільки Путіну, формулу Путіна, яка називається «Мінські домовленості», яка імплементована в закон про ОРДЛО. Все, іншої формули немає. Якщо Верховний Головнокомандувач сьогодні не говорить, як Україна буде перемагати, тобто український напрямок дій, значить він буде втілювати завдання Путіна. Це є перше, і інакшого я не бачу. Друге, то, що зараз говорить міністр оборони, тобто він ж не говорить про те, що бюджет, який закладений на 20-й рік для Збройних сил, його задовільняє чи не задовільняє. Можемо запитатися у військовослужбовців, не задовільняє. Знову бюджет Міністерства внутрішніх справ більшим є за бюджет Збройних сил України. Переозброєння, переоснащення зараз, на превеликий жаль, немає. Тому говорити про те, що вони у такий спосіб будуть перемогу робити, ні, не будуть. Вони будуть іти шляхом втілення завдань Путіна. Ми прийдемо до білоруського варіанту, на превеликий жаль, якщо це буде втілено. Очистим. Які у вас враження від цього плану Зеленського, які пріоритети, які він перед собою ставить як президент на 2020 рік? Чи є відчуття, що вдасться це зреалізувати і це матиме врешті свій результат? Коли я читав ці тези президента Володимира Зеленського, вони з'явилися давніше вже, то як на мрію вони годяться, як на казку також.
Але коли ми говоримо про якісь наші прогнози, ми мусимо відштовхуватися від реальності, якою вона є. І найбільше, мені здається, коли ми хочемо осягнути якийсь мир, коли ми хочемо осягнути якісь цілі, ми повинні чітко означити наші позиції, хто де є. Як на мене, найбільшою небезпекою є те, що ми втратили відчуття, хто є ворог. Якщо під час кількох років війни ми ще розуміли, що ворогом є Росія, то на даний час так виглядає, що всюди ми бачимо ворогів. І це дуже небезпечна ситуація для середини країни. Друге, що хочу сказати, президент Володимир Зеленський окреслив також цінності, якими він живе. Я хочу вам сказати, зокрема, якщо він думає про мир, якщо він думає про якийсь діалог, ну треба розуміти підстави такого. От недавно Володимир Путін заявив про те, що він хоче переглянути практично кордони, які були до Другої світової війни, взагалі дестабілізація у світі. І в той час, коли агресор заявляє одне, а ми говоримо про інше, ну, важко щось говорити. Я думаю, що це тільки такі добрі мрії. Дай Боже, щоб вони збулися, але я мало в це вірю. Зрештою, пролунало вже в нашій студії думка про те, що ми десь від формули Штайнмаєра маємо рухатися до української формули вирішення війни на сході нашої держави, до того, як ми маємо йти до перемоги. Олег Синютка, як ви вважаєте, що в наступному році Україна має зробити у військовому плані? Які кроки мають стати важливими і такими, які визначать 20-й рік? Передусім про обіцянки президента України Зеленського. Я думаю, що кожен, хто слідкував за піврічною діяльністю президента України Зеленського, може уже сьогодні чітко сказати, що ідеалом для сьогоднішнього президента України є українська демократія путінського зразка. Це є неприпустимо для нашої демократичної держави, але це факт, тому що так виглядає, що для нашого президента формула Путіна, формула правління Путіна – це ідеальна формула правління країною. Взяти під контроль парламент, взяти під контроль правоохоронні органи, взяти під контроль суди, взяти під контроль виконавчу владу і царювати, і почивати на лаврах. Я ще одну річ хочу сказати. Сьогодні по відношенню до президента Зеленського, напевне, підходить фраза з лексикону видатного німця Отто фон Бісмарка – що обіцянки президента Зеленського не вартують навіть того папірця, на яких вони написані. Президент Зеленський не привіз для України з Парижу обіцяного миру. Його формула «просто треба перестати стріляти» на превеликий жаль виявилася фейком і передвиборчою агітацією. На превеликий жаль, президент Зеленський не зробив нічого, щоб епоха бідності закінчилась для українців. Епоха бідності закінчилась для українських олігархів в Україні. На превеликий жаль, все, що було зроблено важкими зусиллями багатьох, навіть не посадовців, багатьох мільйонів людей, це є величезні можливості по газових переговорах з Росією. Це 3-мільярдна заборгованість Росії, це наша можливість 4 роки жити без російського газу – це є санкції Сполучених Штатів Америки по відношенню до будівничих Північного потоку. Це Господом дарована нам тепла зима. Все це президент Зеленський звів на нівець. Що ми отримали? Ми отримали зобов'язання України, письмово підписані, імплементувати в українське законодавство формулу Штайнмаєра, яка насправді є формулою Кремля. Мені дуже шкода міністра оборони України, тому що якщо міністр оборони України, який очолив не Збройні сили 2014 року, а Збройні сили України зразка 2019 року, говорить про перемир'я, значить в себе в голові він уже давно програв війну. В себе в голові він уже давно зрадив українських військовослужбовців. Міністр оборони має думати про перемогу. Тільки тоді це буде справжній міністр оборони України. Міністр оборони України, який не використав декілька мільярдів гривень на переоснащення української
обороноздатності, які, на превеликий жаль, будуть втрачені в бюджеті 2019 року. Міністр оборони України, який не добився підняття військового забезпечення для контрактників, не може бути міністром оборони України. Тому говорити про те, що ми маємо сьогодні добру військову перспективу на 2020 рік, на жаль, да, ми починаємо доводити наші Нептуни. Да, ми знову провели успішне випробування Вільхіем, але це ці всі речі, які були зроблені до сьогоднішнього уряду, до президента. Дай Бог, щоб ці хлопці не розтринкали все те, що було зроблено кров'ю і потом багатьох мільйонів українців за попередні 4 роки. Ви зачепили ці майбутні моменти. Та сама нормандська зустріч, через кілька місяців нас чекає чергова зустріч Зеленського з Путіним, де Україна має розповісти, які кроки вона здійснила після останнього нормандського формату. І загалом наступний рік, 20-й, нам видається, нашій всередній редакції для України буде важливим, от куди, який вектор обере Україна. Тому що ми бачимо, що є певні кроки в сторону погашення конфлікту з Росією. Так, в нас вже є і газу, і домовились по газу, і зараз от говорять про перемир'я. Пане Камельчук, до вас запитання. Ви все-таки, можна сказати, представник влади. Який вектор для України «Слуги народу» обирають на 20-й рік? Я хочу сказати, що в назві Міністерства оборони ключове слово «оборона», а не «війна». Додам те, що в будь-якій війні переможців не буває. І це правда, і всі це розуміють. Я не розумію. Я не розумію. Поясніть мені, як це в війні не буває переможців. Люди, переможці. Ви чоловік чи ви дригли не застигли? Ви не здатні боротися? Якщо ви не здатні боротися, ви вже програли. У чому справа? Дуже добре виглядаєте. Я знаю, що я добре виглядаю, але я не про це говорю. Ви чоловік чи воїн? У чому справа? Ви говорите, що війна не закінчується перемогою і поразкою. А чим же ж вона закінчується? Вона закінчується тим, коли наступає мир. Мир не наступає сам собою. За мир слід змагатися. У війні треба перемагати. Для цього треба готувати цілу країну. І на рівні ментальному, і на рівні збройному, і на рівні економічному. Тоді це буде реальна перемога. Дякую, що нагадали, що таке війна. Я всім побажаю трошки більше віри в будь-які слова будь-якої людини. І коли віра фокусується, вона стає сильнішою і додає сил кожному. Який вектор далі Україна може обрати, залежить не від моєї зараз думки і не тільки від думки президента, далеко ні. І президент Зеленський чітко в нормандському форматі дав зрозуміти, що жодної путінської формули підтримано не буде. Ви це чули і ви це бачили. Ви бачили, як Путін нервував. Ви бачили, як його команда просто зі скандалом вибігала, виходила, потіла, пересувала руками-ногами, нервуючи постійно. Вони вже програли ці переговори, незважаючи на те, що зараз ми не бачимо якогось супервагомого результату. Вони програли газові переговори, тому що, вибачте мені, я скажу дуже некоректно, вони в одному місці з своїм північним потоком, який недобудований, і ми їм необхідні на даний момент. І це вони нам зараз 3 мільярди доларів заплатять. І це вони зараз змушені були погодитися на цей контракт. І якщо, можливо, ми захочемо, то, можливо, ми ще й отримуємо якийсь дешевий газ, але ні в якому разі не в залежності від Росії, тільки з економічних показників. Замість того, щоб прибрати цих посередників, які через Європу продають той самий російський газ, про який було домовлено, до речі, не за президента Зеленського. Ну, дозвольте зреагувати. Можна відреагувати. Дозвольте я просто скажу, я не знаю, де ви там побачили нервові якісь рухи Путіна на цій зустрічі. Ну, чесно, от Наталі, всі ви можете проаналізувати відео, подивитися, як він потіє. Єдине, як ногами рухає. Давайте, хто там потіє, хто там не потіє. Можна, звісно, побачити все, що завгодно, якщо хотіти. Не по прес-конференції. Я вас хочу запитати про віру. Я аналізую по тому, що бачили люди безпосередньо під час переговорів за
закритими дверима. Давайте поговоримо про те, що підписали або озвучили ці люди на цих переговорах. Давайте. А це абсолютно капітулянські для України домовленості в Нормандії. Абсолютно капітулянські. Де в текст комюніке вставлена формула Штайнмайєра, якої навіть в Мінських угодах не було. Окремо її підписували. Люди на Майдани проти цієї формули відходили. Зеленський всунув її туди, погодився на це. А це друге, те, що особливий статус на постійній основі є в комюніке. Не було цього раніше. Очевидно, це ізраїль. Що таке особливий статус на від 12 мільярдів, таке особливий які статус? Мали всі ви знаєте? Виграти доларів ви ж знаєте, тільки що за таке це, особливий щоб статус. Отримати зараз 3 мільярди, бо профукали ви бюджет, розікрали ви бюджет, маємо мінус 50 мільярдів. Ви розікрали мільярд. Бюджет. А хто при вас мінус 51 мільярд коштів у бюджеті? Друзі, тільки ви за час вашої влади. На відмовах війни в 2015 році було плюс 12 мільярдів гривень. Ви зараз це для себе говорите, чи що? Ви зізнаєтесь? Руслан Кошулинський і Андрій Гергер піднімали руки. У мене питання. Законодавством заборонена торгівля з країною-агресором? Ні. Чим саме? Всім. Електроенергією заборонено. Добре, так ви ж забили москальську електроенергію в заборонено Україну. Тепер. Ви, пані Ірино, слідкуйте за законодавством. Я вас не запитався, я питаюся пані, в аудиторії, пані ведучу. Ні, не заборонено. Країна-агресор є, є. Кордон закритий з країною-агресором? Ні, не закритий. Дипломатичні стосунки розірвані з країною-агресором? Ні, не розірвані. Що ви пропонуєте питають, українців, які живуть в Росії, покинути? Я пропоную, щоб країна-агресор не мала можливості сюди заходити і заводити сюди своїх шпигунів, ДРГ, вбивства тут проводити. Для того, щоб обмінювати полоненими, доповідаю вам. Зараз країна, я вас не перебивав, бюджети, навчіться, будь ласка, хоча б мінімальної толерації, хоча б в парламенті. Доповідаю вам. Країни, які не мають навіть дипломатичних стосунків, зокрема, країна Іран і країна Сполучених Штатів Америки, обмінялися військовополоненими через нейтральну країну Швейцарію. Їм не потрібно було мати свої дипломатичні стосунки з країною-агресором. Для того, щоб ви це зрозуміли. Для того, щоб ви зрозуміли, яка сьогодні економічна ситуація, скільки ми купуємо через Білорусь і через Росію, ми їх фінансуємо, наша економіка фінансує сьогодні Росію. Ви знаєте цифру? Я орієнтуюся в цифрах. Скільки? Назвіть цифру. Тому ви цифру сьогодні, як законотворець, а верніше законодавець. Ви можете ви назвати говорите? Цифру? Я назву. Вас заклинило? Вас заклинило? Ні, я просто хочу цифри. Фактів аргументувати. Ви не перебивайте людину. Тому спокійно, спокійно законодавцю. Я абсолютно спокійно, я вас питаю. Яка цифра? Тому говорити про знаєте, те, що сьогодні імпорт з Росії? Країна-агресор є для вас не фактів. Агресор, і ви не назвете Путіна. Я можу назвати. А президент Зеленський назве його? Я можу називати. Я ще раз питаюся, президент Зеленський. Я не президент назве, Зеленський, ви, я Юрій Камельчук. Ви його слуга. А ви його представник. Я Юрій Камельчук. Ви а ви не представник? Я слуга українського народу, а не президент. Давайте все-таки обмежимося лексикою нормативною, тому закон. Що ми в прямому ефірі на двох телеканалах, що? І це не зовсім вашу коректно. Фразу узаконити? Будь так ласка, наскільки зараз імпорт з Росії? Знаєте цифру чи ні? Я знаю, скільки він зріс. У 300% на прямо Західна Україна. Що ви говорите? Я можна точно знаю цифру. Давайте будемо говорити. Запит Міністерства економіки. Для вас спеціально давайте я дам відповідь. Зробите. Давайте. Офіційно. Давайте. Офіційно вам запит. Надішлю. Так, надішлете. Щоб ви зрозуміли. Так. Добре? Так. Домовилися. У нас хвилина до реклами. Давайте, Олексій Мусько, йдемо на рекламу, а далі буде Андрій Гергер. Ви це знаєте, що в результаті імпорту електроенергії з Росії наші працівники на Добротвірський тест втратили роботу. Перейшли на 4-годинний робочий. Це маніпуляція. Це детеківська маніпуляція. Я ці листи бачив. Мені дзвонив особисто директор. Ви можете послухати. Я знаю цих працівників. Припиніть махати руками переді мною, бо зараз дістанете в песо. Ви можете послухати. Дістанете у морду зараз. Пані Ірино, я на своїй території. Припиніть махати руками. І це є доконаний факт. Пані Ірино. І на сьогоднішній вам не пасує. Ніжно з вами говорю. На превеликий жаль, на відрахунка до бюджету, заробітні плати працівників впали порівняно з минулим роком. Олег, доповідаю. Я завершу. 0,5% електроенергії максимум. Я вам розказую, як це впливає на реальну економіку України. А законопроект 2233 ви мені бачили? Друга річ. Я бачив закон, який прийняли, щоб імпортувати електроенергію з Росії. Я бачив закон, який ви прийняли для того, щоб імпортувати російську електроенергію з Білорусі. Я бачив
газові прокладки з Росією, які хочуть сюди зайти, а хто ж їх створив? Торгувати. Так ви ж їх і створювали. Ні. Ми ж їх хочемо забрати, а ви їх створюєте. Про газ, зокрема, будемо говорити і далі в нашій програмі. Йдемо на коротку паузу, далі повертаємося. У соцмережах для наших глядачів реклами немає. Там працює Марічка Шиманська, вона продовжує цей ефір. Дякуємо, що ви нас дивитеся, активно коментуєте. Запекла дискусія в нашій студії, але ми обіцяли, що ми малюємо картину майбутнього. І давайте подивимося, що бачить митець в зв'язку з такою запеклою дискусією в нашій студії. Пане Андрію, ну були більше яскравих барвів. Я підглядала, а вже тепер бачу більше чорного. Прошу оператора показати. Що це означає? Це намальовано, так скажемо, політичні баталії минулого року. Рік був дуже активний, дуже насичений. Дуже багато було змагань. От це приблизно це. Ну, я так розумію, що це в результаті дискусії. Так. Дякуємо вам. Ми ще до вас підійдемо обов'язково. Шановні глядачі, нагадаю, що ви маєте можливість ставити прямі запитання не лише до гостей, а й до ведучих, які також є авторами проекту «Говорить Великий Львів». Спасибі за довіру. В першій частині програми Любомир Мельничук згадав план Штайнмайєра, екс-керівника Міністерства закордонних справ Німеччини. Якщо ми зараз можемо вивести цю картинку, давайте нагадаємо, що він в себе включає. Це, ну, цитую, можна сказати, вас, пане Мельничук, амністія бойовиків, проведення місцевих виборів на окупованих територіях Донбасу, внесення змін до Конституції, закріплення особливого статусу Донбасу. Після цього планується виведення військ і встановлення Україною контролю над кордоном з Росією. Володимир Зеленський на брифінгу після того, як вже всі військовополонені вийшли з літака, сказав, що вже зовсім скоро будуть нові рішення щодо розв'язання конфлікту на Донбасі. Ми поки що не знаємо, що це за рішення, але чого ми можемо очікувати? Пане Мельничук, ну давайте вам слово, адже ви першим згадали про план Штайнмайєра у нашій програмі. Насправді, я думаю, що, як не дивно, але я переконаний, що якраз місцеві вибори відбудуться якнайшвидше. Тому що станом на зараз в Зеленського є великий рейтинг довіри. І коли він почне втілювати оцей план Штайнмайєра, від того рейтингу не залишиться абсолютно нічого. А ви переконані, що буде втілювати, так? Тому що я переконаний, що це зрада для України. Ви розумієте, це як рекетир. Знаєте, приходить рекетир на підприємство і вимагає гроші. Якась частина каже, слухайте, та давайте ми йому дамо ті гроші. Він від нас відстане, він обіцяє, він буде хороший, він нас буде оберігати. І якась частина людей каже, та, повіримо, ми ж хочемо мир, хочемо спокою. Але на другий день після того, як віддали гроші, вони хочуть ще більше і так далі. От Росія постійно була агресивна по відношенню України. Тобто, дай їм руку, вони відкусять по сам лікоть. Це може призвести до ще більших і більших втрат. Я переконаний, що нам всім потрібен мир. Але мир – не капітуляція. Мир, який призведе до встановлення контролю над нашими територіями. І який би не був оцею, в тому підвішеному стані, яким постійно буде користуватися Росія. Нам може зараз видаватися, що це хороші умови. Але повірте, якби це були хороші умови, цього би Путін не підтримував двома руками. Ми ж не... Давайте дамо слово. Пані Оксана, я бачу, ми вам зараз дамо слово. Пані Олені Остемчук, я хочу дати слово, адже, ну, ви як представник партії «Слуга народу», зараз дуже модно говорити про червоні лінії, червоні прапорці. Чи є червоні лінії у відносинах з Росією у «Слуги народу» як партії? Безперечно. Перш за все, які вони, якщо вони є? Давайте чітко окреслимо. Жодної здачі інтересів України не відбулося і не відбудеться. Говорити зараз, що є погано, і шукати негатив в тому, що повернулися наші 35 полонених в Україну, ну, це, я навіть не знаю, як назвати, ну, це недобре, скажімо, хорошим словом, та? Неприпустимо. Давайте не будемо про то говорити. Далі, червоні лінії. Однозначно, Володимир Зеленський від самого початку говорив про те, що здачі інтересів України не буде. Можливі переговори вже і нормальне спілкування з Росією виключно після того, як буде повернено територія України
в тому числі Крим Україні буде повернутий. Жодної здачі, інтересів, жодних поступок не буде і бути не може. Тому зараз говорити, що нібито щось буде, ну, це якби думки, кожен має право на свою думку, я поважаю думку кожного, але давайте тоді враховувати також думку наших міжнародних партнерів. Знову ж таки, одобрили, як США, як ЄС, НАТО, ОБСЄ, всі сказали, що повернення 35 наших полонених – це є позитив і це є добре. І ніхто не сказав, що це є здача інтересів України і поступки Росії. Це зрозуміло. І, до речі, Оксана Юрнець, до вас запитання. Ну, справді, так, міжнародна спільнота підтримала те, що відбулося минулої суботи. Ніхто якихось таких серйозних застережень не висловлював. Дивіться, план Штайнмайєра або ці вимоги, які ви показуєте, це ж не питання вчорашнього дня. Там, чи ж сталося місяць тому, чи це давно тема, яка педалювалася. Але я тут погоджуюся, що є одне питання певних подій, а інше питання виконання. Це є отакі закиди, і немає жодного механізму, бо насправді так, Сполучені Штати, Європа вимагає певного законодавства. Для того, щоб провести вибори місцеві, ну, щоб ви розуміли, в парламенті не приймаються закони, наприклад, для Львівської області, чи там для Чернівецької області, ще для кого. Це є загальнонаціональні закони, які не можуть діяти там виключно для якогось одного, одномоментного, там, скажімо так, прийняття рішення чи виконання якогось завдання. Тому станом на сьогодні це є така апробація, наскільки можна. Я думаю, що в даному контексті, розраховуючи на некомпетентність, наприклад, політичного президента, президент має дуже класний шанс сказати, ну, не знаю, як це робити, я не буду цього робити. Тобто тут є момент того, що, звичайно, що наші партнери, коли мене питають, чи зустріч, наприклад, Макрона, він буде обговорювати Україну, ні, насправді, дуже часто, коли зустрічаються, вони обговорюють свої національні інтереси. Франції, Німеччини, свій інтерес торгівлі, обміну, купівлі, ринків. А Україна так само стоїть тим, в цьому питанні, звичайно, але не так прямо. Тому не треба собі дуже часто сказати, що взагалі запобіжники, які були виставлені парламентом восьмого скликання в цих питаннях, є дуже чіткими. Як ви кажете про червоні лінії, то скажу вам відверто, станом на сьогодні жодного цього пункту виконання немає жодного механізму, який би можна було зробити в Україні. Питання те, що вони будуть пробувати, наскільки це може пройти, звичайно, що вони будуть пробувати, тому що це є їхній інтерес. Вони пробували це Північним потоком 2. Але я тут ще згадаю одну річ, дуже важливу, з точки зору. Ми говоримо про події суботи, але є перед тим візит був до Польщі. От він був дуже важливим і ключовим, а це пошук альтернативи. У нас ми заходимо в опалювальний сезон, і у нас буде проблема, ви знаєте, що стосується постачання газу. Так от що з боку України, і це так само не є питання лише роботи останніх двох місяців, це кількох років, парламентського виміру, президентського і урядового. Це підписання угоди між Польщею, Україною і Сполученими Штатами про LNG-термінал Свиноуще, який є у Польщі. І це скраплений газ, тобто як альтернатива до того, що Україна буде мати можливість отримати і якимось чином, скажімо, ну, пропетляти зиму. Але є питання інше, наскільки ми можемо скористатися і наскільки, знову ж таки, закрита інформація в певних прийняття рішень є. І для мене тут є інші закони, які зареєстровані вже в парламенті, на жаль. Якщо хтось хоче дивитися, то має розуміти, що там зареєстровано. А зареєстровано дуже багато. В тому числі, як ви бачите, будь-який лідер, який приїжджає, розповідає про ринок землі. Є ще інша річ. Тобто, коли ми маємо розуміти, що ціни будуть виставлятися всіма. І ті, хто будуть обговорювати питання України, неможливо провести виборів. І багато міжнародних, власне, експертів чітко говорять, Крим, повернення Криму, там є певні умови проведення цих місцевих виборів. Ну, не може бути, тобто не скасовуються ці речі. Тому це є питання людини, яка лобіювала інтереси колись Росії і зараз продовжує це робити. Закид політичний, тому що будь-яка глобальна політика – це дуже часто ринки збуту, ринки ресурсів. І ми сьогодні маємо таку дуже цікаву річ, коли, знову ж таки, я буду повторювати, це або шанс для країни, і можливість. Ми або про ринок землі говоримо, або говоримо про національну катастрофу, котра може статися внаслідок реалізації формули Штайнмайєра. Тому що насправді формула Штайнмайєра – це підхід, ключ до тлумачення мінських домовленостей. Не Штайнмайєр сам собі це придумав. Я не можу зрозуміти, чому я це не чую. І Путін, я перепрошую, про актуальність того. Путін вчора на прес-конференції підняв це питання. Путін вчора на прес-конференції підняв це питання. Тому я думаю, що обговорення якраз в форматі оцього плану Штайнмайєра є надактуальним, тому що як відреагували влада, вона відреагувала в кращому випадку стримано. Тому в мене є
Вибачте, але обґрунтовані підозри. Нас є скайп-зв'язок. Давайте нашого гостя під'єднаємо, тому що він чекає. Олексій Арестович, військовий експерт з нами. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Нас гостро тут реагують на те, що ми показали ці пункти плану Штайнмайєра. Як ви думаєте, наскільки реалістично, що до нього можуть повернутися, і наскільки можливо, що команда саме Зеленського почне якось втілювати ці пункти цього плану? Це буде головним предметом переговорів в Нормандської. По-перше, Зеленського з Трампом або з його представниками. А по-друге, нормандська зустріч на вищому рівні, на рівні президентів. І саме по це здійснювався обмін військовополоненими на таких умовах, які сприяли певному відбілюванню Путіна, його міжнародного іміджу, для того, щоб виправдати залучення його до переговорів і взагалі зустріч в нормандському форматі на вищому рівні. Олексій, от одразу до вас запитання. Якщо в цілому за цей план, ну, можливо, якоїсь іншої модифікації, Сполучені Штати Америки, європейські наші партнери, яким, ну, напевно, також цей конфлікт дещо піднабрид. Що Україні робити в такій ситуації? Ну, бачите, склалася в світі певна кон'юнктура, якої не було. Перше, якщо дивитися програмну річ, промову Макрона, звернення до нації, то ми бачимо, що він каже дуже цікаві речі. А ця річ, ця промова за значенням, така як саме, як мюнхенська промова Путіна 2007 році, після чого він вийшов з обмежень, договору з обмеження звичайних озброєнь в Європі, а потім розпочав війну в Грузії, взагалі цілком змінив свою політику щодо СНД, щодо Заходу. І по-друге, це американські вибори. І по-третє, це ускладнення колективного Заходу з Китаєм та Іраном, певні такі. І Росія потрібна Заходу, зокрема Макрону і Трампу зараз і найближчий рік. Тому що Трампу треба вигравати вибори, а Макрону треба захоплювати місце Меркель в Європі. Тобто він амбіційні плани дуже щодо заміщення Франції міста в Німеччині. Звісно, що Путіну потрібно виходити з принаймні частини економічних санкцій, тому що Росія просіла економічно дуже сильно. І слабкою стороною цього чотирикутника є Україна. Я не вважаю особисто великою такою бідою примирення з Росією і навіть певні поступки Росії, примирення на поступках, на умовах поступок до Росії. Мене непокоїть інше, що пауза і нам потрібна. 2-3 роки, 4-5 без війни до наступного раунду з Росією, який обов'язково буде, обов'язково, в тому чи іншому вигляді. Нам було б добре взяти, якщо б ми зосередили свої зусилля на розвитку країни, на розвитку економіки і на створення потужної системи оборони, яка здатна була б витримати цей раунд. Але за чутками, які є, які вийшли в пресу, Гончарук, тобто теперішній прем'єр-міністр, обмовився, що військовий бюджет України буде скорочено наступного року на 8%. Це точно не є підготовкою до другого раунду. Тобто мало того, що ми йдемо на певні поступки Путіна, ми ще скорочуємо військовий бюджет. А за цим стоїть, на мій погляд, дуже помилкова оцінка воєнно-політичної обстановки в Європі, в світі і, зокрема, довкола України теперішнім військово-політичним керівництвом України. І оце мене непокоїть найбільше. Дякуємо вам за ваші думки. Будемо продовжувати їх обговорювати, зокрема, в нашій студії. Олексій Арестович, військовий експерт, з нами був скайпом з Києва. Любомир Мельничук, ви дуже активно так жестикулювали, коли слухали Арестовича. Я так, чесно кажучи, не зрозумів. Ви погоджуєтеся з тим, що він говорить, чи маєте якусь іншу думку? Ні, ну, здебільшого... Власне, про передишку. Це доволі новий меседж, який не так часто зараз зустрічається у медіа і загалом навіть в риториці команди Зеленського. Мійте, насправді я не вірю в те, що влада використає цю передишку для нарощування сил. В мене є підозра, що вони займуться тим, чим займається постійно влада. Тобто грабунком держави. Вони точно не будуть думати про армію. На жаль. І тому ця пауза швидше піде Україні в мінус, чим в плюс. Тому що наші вороги зможуть об'єднатися більш ефективніше. Я би, звичайно, хотів, щоб це було по-іншому. Але, на жаль, чогось маю от такі перечуття. Стосовно вашого експерта. Безперечно, він говорить, на мою думку, абсолютно правильні речі. Європейський Союз станом на зараз, зокрема Німеччина і Франція, вони в дуже багатьох моментах залежними від Росії.
Тому вони в багатьох моментах підіграють Путіну. Тому що в них, зрештою, в самих є проблеми через санкції, які застосовують вони по відношенню до Росії. Росія там відповідь пробує по відношенню до них. Нашим найбільшим союзником є Сполучені Штати Америки. І я би сконцентрував свою увагу якраз на виробленні правильних стосунків з єдиною, по суті, силою, яка може дати по зубах Росії, це Сполученими Штатами Америки. Тому що коли ми говоримо навіть про формат НАТО, хто є в НАТО, по суті, домінуючою структурою? Це є так само Сполучені Штати Америки. І, на жаль, попередня влада не завжди до кінця правильно вибудовувала стосунки. Зокрема, під час передвиборчої кампанії, знаєте, ряд українських політиків наперед підтримували Хіларі Клінтон, чим, м'яко кажучи, не найкращу репутацію зробили Україні. Потім намагання Клімкіна вирівняти ситуацію, зрештою. Ну, тобто, не найкращі в нас стосунки станом на зараз з Сполученими Штатами Америки. Цим безперечно користується Росія. Тому треба засукати рукава, розуміти, що ми власні інтереси маємо відстоювати в першу чергу самі. Тому що українська Україна потрібна в першу чергу нам, українцям. Тому мусимо думати своєю головою. Коротко, Микола Савєлєв і Антін Бурховський, відреагуйте, ви вже тримаєте руку. А я лише нагадаю, що в нас проходить опитування у нашій соцмережі Facebook про те, як ви оцінюєте президентство Зеленського і роботу взагалі його команди, от діяльність за весь цей період. Ви голосуйте, долучайтеся, а ми потім в кінці програми зможемо показати результати цього опитування. Микола. Значить, я сьогодні в нашій газеті видав в світ таку статтю, називається «Зелена капітуляція». І я там згадав такі слова свої власні, що першою ознакою того, що ми щось продали Росії, стане обмін полоненим. І ці слова я написав у Фейсбуку в березні, ще до обрання пана Зеленського президенту. І тривалий час обмін полонених не проводився. Проблема не в тому, що, як каже представник «Слуги народу», що десь на Заході хтось сказав, що це поганий крок. А що Захід має казати? Чому обмін полонених для Заходу? Це поганий крок. Це нормальний крок. Захід за великим-то рахунком, правильно сказала пані Юрине, їх більше цікавлять власні економічні інтереси, а не ми. І якщо тут буде, отут пан Арестович каже, давайте зробимо примирення, а Крим? Нам за час примирення Крим віддадуть, чи будуть качати з газового шельфа наш газ? Як? А я перепрошую, моряків вернули, хоча мали віддати їх просто так, але обміняли. А катера? А наші катера, які були закоплені в Криму, а кораблі, а запаси боєприпасів, які теж взяла Росія і мала повернути, ці якісь аспекти були враховані? Хтось веде з приводу цього переговори? Ні, ніхто ні одного слова. Взагалі нема. Тобто те, що це капітуляція, це однозначно. Але капітуляція – одна справа. Коли ти міняєш полонених і воюєш, до тебе одне ставлення, а зовсім друга справа, коли ти міняєш полонених і здаєшся. Тоді до тебе зовсім інше ставлення. Тебе не поважають. Наш противник, всі чотири, добре ми воювали, погано, як могли. Були помилки політичні, були помилки військові, були помилки кардинальні, але ми воювали. Тепер ми вирішили капітулювати. Коли людина капітулює, вона не може. Тут капітуляція, як то казали в 45-му році, безоговорочна. Ти не можеш диктувати свої умови. Умови почали диктувати нам. Це почалося не з обміну полонених, це просто крок. Це почалося, очевидно, через якісь таємні перемовини, через якісь вже закладені речі. От ви подивилися план Штайнмайєра. Хоч одне слово є там про Крим? Є? Нема. Я не побачив всіх чотирьох пунктах. А як це без нас нас продали? Так не буває, якщо ми говоримо про національні інтереси. Ну, я завершу. Антін, я обіцяла. Ну, я би хотів дуже коротко, але окреслити основну небезпеку. Тобто, фактично, міжнародний конфлікт між Росією і Україною завдяки реалізації формули Штайнмайєра, чи, не знаю, там, слідуючи формулою Штайнмайєра, перетворюється у внутрішньоукраїнський конфлікт. Розумієте? Тобто, так. Ми не матимемо жодних інструментів, важелів впливу на ситуацію. Натомість, оцей от статус-кво, що є, озброєні бандити,
вбивці на волі і так далі. Воно все входить в політичне тіло України. І після того вони отримають мандати. Ну, не дарма ж зараз Путін почав видавати паспорти по всій території Луганської і Донецької областей. Відповідно, готується розширення ОРДЛО на територію всієї Луганської і Донецької областей. Тільки Росія формально буде ні до чого, тому що, мовляв би, Росія пішла на виконання мінських домовленостей. І це треш, це жах і хорор. Тому що вбивці будуть на волі, а Росія, немов би, буде ні до чого. Розумієте, ще один, я додам буквально одну хвилину. А хто буде відновлювати Донбас? Якщо Росія учасник агресії, то автоматично на неї падає пляма агресора, який завдав збитків. І, ну, якісь, очевидно, будуть якісь міжнародні санкції. І друге, а що, вдова Моторола тепер буде отримувати українську пенсію? Я не хочу. До крику, розумієте? І тих, хто воювали, їх сотні тисяч, вони теж не хочуть. Це закладено внутрішній громадянський конфлікт. Тому що армія такі речі не сприйме. Або ті, що воювали. І може бути велика біда. Пані Олено Остапчук, хочу все-таки вам задати запитання, а потім ми покажемо ще одну цікаву цитату. Як ви вважаєте, що робити? Ну, тобто, якщо ми повертаємо Донбас, рано чи пізно, все одно там повертаються ті люди, які зараз там мешкають, які не виїхали до Києва, до Львова. Вони там мешкають з окупаційною владою, якимось чином співпрацюють, так, тому що їм також треба виживати. Яким чином Україна має інтегрувати Донбас, на ваш погляд? Ви знаєте, і що робити з тими людьми, які там, ну, напевно, не дуже позитивно налаштовані відповідно до тих всіх пропаганд російських, що зараз є? З людьми потрібно говорити. Потрібно говорити зі всіма людьми. І нам тут потрібно говорити і навіть в тій студії і шукати шляхи вирішення, пропозиції, як до людей звертатися, як з ними говорити і що робити, а не налаштовувати, аби навіть в даному ефірі слухали тільки негатив, слухали тільки, що не так, що не те, люди там не такі, ми там тут хороші, а вони там погані. Тепер дивіться, то давайте ви не будете говорити, якщо тут не буде конфліктів і суперечок, а буде конструктив, тому що такі заяви, ну, досить небезпечні є, як люди будуть їх чути з телевізора, що буде внутрішня війна. Її не буде, тому що про неї не потрібно говорити, а потрібно шукати шляхи вирішення конфлікту. Потрібно шукати комунікацію. Ви потрошили. Тобто вбили і кинули в річку мертвого. Я, наприклад, спілкувався з хлопцями, кому відрубали руку за наколку з тризубом. І таких із історій безліч. І от ви собі просто уявіть Луганську чи Донецьку так звану народну міліцію, яка буде складатися зі вчорашніх бойовиків, і як? Тобто люди будуть зі зброєю, з якимись документами, але вже формально українськими. Як вони будуть спілкуватися, наприклад, з нашими військовими? Про що вони будуть говорити? В них за кожним, розумієте, є втрати. І тут простої мирної розмови, як в нас в студії, насправді не буде. У нас нема конструктивної розмови, на жаль, в студії. Я про це говорю. Можливо, нам також спільно треба переходити до того, аби в нас була конструктивна розмова між собою. Навіть дуже позитивно. Насправді, я хотіла на початку також про те сказати, що мені сподобалося. Це створення міжфракційного об'єднання «Львівщина» з депутатів абсолютно з різних політичних поглядів, з різних політичних сил. Це є хороший крок. От я про це говорю. І тут треба говорити про те, що нам зробити, як нам звертатися. В минулому скликанні також було, теж різні депутати до нього входили. Тобто це не нова ініціатива. Давайте все-таки подивимося на ті заяви, які звучали від команди президента, зокрема від представників уряду, що стосуються нашої співпраці з Європейським Союзом та НАТО, тому що десь тут ми вже про це також говорили, що нам треба мати потужних союзників, щоб розуміти, на кого ми можемо розраховувати. Отже, віце-спікер з питань євроінтеграції Дмитро Кулеба, що він сказав? Він, власне, якось сказав, що Україні не варто наполягати, щоб її прийняли в Європейський Союз і НАТО. От його цитата така. Я вважаю, що у стосунках із НАТО, і у стосунках з Європейським Союзом потрібно досягати того рівня, коли ми самі станемо для них незамінними. Ми не повинні стояти біля дверей, стукати в зачинені двері і благати «візьміть нас». Ми повинні працювати таким чином, щоб вони зрозуміли, що без нас вони слабкіші, ніж з нами. Це, ну, хороша, насправді, цитата, але тут лише питання, як це все зробити. Також була інша заява представника МЗС, пана Яременка. Він голова комітету по зовнішній політиці, перепрошую. Власне, от що він сказав, що ми повинні робити і що ми не робимо.
є його цитата велика. Росіяни скажуть, що мова йде про американських інструкторів. Ми скажемо, що російських нерегулярних військових формувань з окупованих територій. Йдеться про представників НАТО, які десь в нас є, і їх от вирішили відкликати. Що ці всі історії означають? До Оксани Юринець однозначно будемо задавати це запитання, адже ви свого часу і в нашу студію проводили дуже багатьох представників НАТО тут, які приїздили сюди до нас на Львівщину. Як можуть у НАТО сприйняти цю заяву? Ну, насправді ж нічого такого категорично немає. Там ми маємо стати сильними для того, аби стати потрібними для НАТО. Але тим не менше, як ви вважаєте? Знаєте, от дякую за це запитання. Ці цитати, знаєте, тепер можна повимахуватися. Поки ми 5 років попрацювали, тепер можна повимахуватися, ми хочемо чи не хочемо. Це є одне. Це є так просто мовою, але мушу це сказати, відреагувати. Тому що з паном Яременко у мене була зустріч, я йому чітко говорила, що, на жаль, останні 2 місяці, вже відколи я не головую, тобто ці питання звітів закінчилися, які дуже важливі щомісячні, щоб ми весною в травні прийняли парламентську асамблею вперше в історії України і НАТО у Києві. Треба працювати. На жаль, оргкомітет ще не затверджений, постанови про це нема. Але знаєте, я би почала ще з одного дуже важливого. Дуже часто Ганна Гопко про це чітко говорить. Парламентарям, дуже часто тим, хто хоче вважати себе експертом з тих чи інших питань, поїхати бодай раз на схід. От, знаєте, мені пропонували під час там виборчої кампанії, запитай тих людей, хто з тобою кандидує, скільки раз і чи були вони на сході. Брати участь частково, дати десятину, чи просто щось там колись дати на війну чи армію, це одне. Поїхати, побачити, як поспілкуватися з тими людьми. Це дуже важливо. Дуже важливо для розуміння, яка Україна. І повірте мені, з 14-го року, їздячи туди, ще не будучи депутатом Верховної Ради, і зараз, спілкуючись з тими людьми, це трошки інше буде уявлення про те, що ми маємо робити. Я думаю, і прийняття законів буде по-іншому, коли ці екскурсії, тур. Бо ми навіть возили туди парламентські асамблеї на схід. Що стосується передачі, навіть та ваша передача, яка тоді записала і Девіда Гобса, і Меделін Мун, і тоді була з нами тут присутня Рейнел Андрійчук, яка, до речі, нещодавно була знову у Львові, вже на іншій асамблеї жіночі, жінки світу. Вашу передачу порізали на цитати, і багато російських, фактично, таких... Ну, дуже багато зливних бачків абсолютно цитували все, що тут відбувалося, особливо іноземців. За що мене попросили передати запис в НАТО, знову ж таки, в парламентську асамблею, щоб вони могли відслідкувати всю передачу, хто що говорив. Тому що насправді були вихоплювані кусочки, і там ми говорили про рух, що деякі країни йшли 60 років, тому що ми цього року відзначаємо 70 років. Але я вам скажу інше, що дуже важливо цю співпрацю не прогавити або не розтринькати все те, що ми зробили. Тому що ми зробили дуже багато. Ви згадували Сполучені Штати? Так. Навіть голова делегації О'Коннелі 3 місяці тому був у мене в офісі у Львові. Вони їздили на схід, вони на захід, власне, на полігон Яворівський, були тут, спілкувалися, а це на хвилиночку, у 20-му році осінню, наступний голова парламентської асамблеї НАТО. Тому сьогодні він голова делегації Сполучених Штатів, і Канада, і Британія дуже сильно нас підтримують. Це 3 країни, які мають професійні армії. Чому Україна сьогодні цікава? Чому Україна вже не є просто жертвою? Україна сьогодні контриб'ютор безпеки. І ці люди, які працюють там, вони дуже добре це розуміють. Оксана, чому? Я перепрошую, як тому, що... бути з заявою Яременка? Чи з натяком? А, дивіться, перший крок голови комітету був в тому, що він зупинив поїздку і намагався перешкодити, щоб у парламентській делегації Ради Європи не змогли відвідати. Це було найгірше, що можна було зробити з точки зору себе керівника, який хотів перевіряти. Кримського татарина перевірити, перевірити Арієва, який був головою делегації, і ще одну особу, яка була в делегації. Пані Оксан, а його заява, чи можна її оцінити, те, що Україна відкликає американських інструкторів, чи висилає, з проханням, що ОРДЛО відіслало російських інструкторів? Ви знаєте, для мене є взагалі, ну, напевно, нерозуміння ситуації, коли людина попала, і що вона має там робити. Ну, Яременко дуже фахова людина. Насправді, інформацію, що робити, і голова комітету Гопко передала абсолютно все, що треба швидко робити. Чим вигравав попередній парламент в тих контактах, і чому така міжнародна політика сьогодні була, в принципі, ну, підготовлена все робити далі. Знаєте, коли до мене звертається депутатка, яка, знову ж таки, від сьогодні вже новообрана з мого комітету, яка хоче говорити про транскордонку, і там чи різними ходами, я кажу, окей, ми зустрінемося, поговоримо, будемо допомагати, нема питань. Не в тому, що хотіти робити. Тут ми бачимо саботаж.
Навіть те, що не сформована ще делегація парламентська, яка має їхати в жовтні, яка має напрацювати певні речі. Тобто це вже є певною проблемою. У парламенті сьогодні є дві попередні голови. Це Івана Климпуш-Цинцадзе і Ірина Фріз, які чітко знають, що робити і мають контакти. Я сказала, що я поїду, у мене є запрошення, аби передати контакти новим. Соломія Бобровська завтра треба буде з нею зустрічатися, яка буде делегована від своєї фракції. Цю роботу не можна зупиняти. Просто коли ми маємо такі заяви, ну, я не розумію, люди думають, що їх просто будуть любити, бо вони стали депутатами, мені такого не буде. Насправді це є річ, яку треба випрацьовувати і довіру до себе. І навіть твоя посада, яка є тут, своїми заявами, нічого ні про що не говорить. Тому що я особисто їжджу на зміну цих інструкторів на полігон. Ми знаємо, як їх залучати сюди є непросто. Більше того, який фідбек іде потім. Дуже часто ці радники, ці інструктора потім працюють в посольствах своїх країн. Військовими радниками. Треба просто інколи думати, потім говорити, а дуже важливо зараз швидко робити і ургентно приймати рішення. Пані Оксана, дякую. Ну, насправді, не все там так просто. І всередині партії «Слуга народу» є такі заяви, які можна трактувати, що пропонується вивести військових інструкторів НАТО з України. Але тим не менше, от в нас є ексклюзивне інтерв'ю Олександра Ткаченка. На наш погляд, важливого гравця у «Слузі народу», який проти цього висловлюється. Давайте послухаємо. Наскільки реально те, що Україна відмовиться від послуг натовських експертів і інструкторів на Яворівському полігоні, якщо Росія виставить такі вимоги, аби забрати військових зі східних територій? Ну, я, наприклад, проти цього. Це наша справа. Хочемо натівські, хочемо з Антарктиди. Це жах. Пане Володимире, як думаєте, чому в них от в самій партії навіть вже і фракції є розходження? Голова комітету каже одне, а от член фракції каже інше. Ну, ми спостерігаємо вже останнім часом, коли представники політичної партії озвучують часто протилежні заяви. Я з повагою сприймаю позицію, давайте діяти конструктивно, давайте приймати рішення, які будуть йти на користь країни. Але в мене тоді запитання. Чи ми говоримо про конфлікт на Сході, чи ми говоримо про економічну ситуацію в державі, чи можемо говорити про зовнішньополітичну ситуацію в світі, ми повинні зрозуміти, а який інтерес України. Ми на сьогоднішній день, назвіть, будь ласка, кроки, не заяви. Янукович теж вважав, що він дбає про Україну і в жоден спосіб не здає інтересів. Так? Факт. Ні. Відповідно. Я думаю, що він був прямий агент, і він так не вважав, вибачте. Погоджуєтесь, правда? Відповідно, і сьогодні, коли ми говоримо про заяви політиків, часто за цими, це як фінти в футболі. Вони їх, а який результат? На що вони працюють? Тому в мене запитання, давайте назвемо кроки, які останнім часом вчинила Україна, щоб посилити свої позиції на зовнішній арені, внутрішній арені, в конфлікті на Сході. У нас щось зроблено, щоб наша армія стала сильніша? Ні. Ну, навряд чи рішення про скорочення військового бюджету зробить її сильніше. Чи не так? Так в чому конструктив? Давайте задавати питання сьогодні владі і дивитися на дію, яка вона застосовує, не на слова. Слова можуть бути різні. І висловлення Яременка, і хороші слова, можливо, про посилення України. Чи хочемо, щоб Україна була сильна? Та очевидно. Щоб ми спокійно спали? Чи хочемо ми жити в щасливій країні? Хто проти? Всі за. Чи хочемо ми жити в сильній країні? Та, звичайно, всі за. Чи хочемо ми жити в країні, в якої армія дасть по зубам любому агресору? Та очевидно, що так. Але що ми зробили для того, щоб наша країна стала сильнішою? Важливе, як на мене, повідомлення з'явилося зараз у телеграмі команди Зеленського. Ми не дарма тут згадували формулу Штайнмайєра, могли нас звинуватити в якихось маніпуляціях, але тим не менше, Україна наполягає, щоб зустріч у нормандському форматі на рівні глав держав відбулося вже у вересні. І далі цитата Зеленського. Формула Штайнмайєра і всі пункти мінських домовленостей будуть розглядатися. Рішення ухвалюватиметься лідерами чотирьох країн. Як вже казав, ми повинні обговорити всі пункти мінських домовленостей. Це телеграм команди Зеленського і президент говорить про формулу Штайнмайєра, по суті, легалізовуючи її в українському суспільстві. Маємо ще одне ексклюзивне інтерв'ю. Пані Ірина Верещук, також уродженка Львівщини, яка, власне, про те, як може виконатися формула Штайнмайєра і відбуватися реінтеграція Донбасу і вибори на Донбасі, нам у стінах Верховної Ради розповіла. Давайте послухаємо.
Я не уявляю, як можна провести вибори, коли ми не контролюємо цей процес. ЦВК, ДВК, ОВК, хто їх буде формувати, що це буде особливий порядок і хто буде тоді балотуватись на таких територіях. Ці питання, які потрібно зараз ставити, але ставити, як я розумію, на сьогодні нікому. Тому що на сьогодні російська сторона вимагає проведення виборів на непідконтрольних територіях. Фактично, щоб ми не контролювали, вони обрали, нам делегували. Але це неможливо. Ну, я не бачу зараз такої можливості. Давайте, якщо вони можуть запропонувати, хай розкажуть, як в українському законодавстві, в межах українського законодавства провести такі вибори. А приймати окремий закон для проведення виборів на непідконтрольній території, де писати, що українська держава, що робить, делегує право проведення виборів кому? Це не, ну, я як юрист, я поки що я не розумію, як, що треба змінити, і тим паче, як треба змінити, щоб такі вибори провести, не контролюючи території. Формула Штайнмайєра – це дуже добре. Я її прочитала вздовж і впоперек 38 разів, тільки я не побачила механізму. А президент Зеленський побачив, і бачите, не знаю, як будуть вирішувати внутрішню цю ситуацію. Олена Остемчук, можливо, ви нам скажете. Дивіться, було сказано президентом, що треба обговорити. Не було сказано прийняти, виконати, обговорити. І я в даному випадку повністю підтримую пані Ірину, те, що вона сказала, також як колега і юрист, механізму нема, але для того, щоб випрацьовувати механізми, які будуть в першу чергу на користь Україні, треба обговорювати, ну, треба починати говорити. Ну, але ми ж розуміємо, що якщо ми будемо говорити і обговорювати формулу Штайнмайєра, то ми її в будь-якому разі беремо за основу. І вносимо правки. Ні, або можемо, не вносимо. Дивіться, пані Оксана сказала, що нема механізму. Я сподіваюся, що ми беремо її, щоб заперечити купу моментів і сказати, що немає механізму. Я хочу надіятись на іншу річ, бо насправді, ви правильно кажете, будь-який закид інформації, чи навіть формування думки, чи майбутнього, на жаль, воно, ну, є така річ дуже небезпечна. Я хочу сподіватися, що буде це обговорення виключно в заперечення взагалі можливості цього реалізації. Бо в інший спосіб це, ну, на жаль. Це проект говорить Великий Львів. Ми продовжуємо найбільший розмовний майданчик Західної України. В нашій рекламній паузі Олег Синютка, спілкуючись з нашою журналісткою, сказав про те, що Європейська солідарність буде стояти та захищати усіх, хто буде, на вашу думку, несправедливо обвинувачений. У мене інше питання. Багато зараз і до Софії Федини питань, зараз і до також Марусі Звіробій, яка є цілком симпатиком, мені здається, вашої політичної сили. Як вам всередині Європейської солідарності не страшно, що люди будуть йти від вашої політичної сили, бо, ну, це, можливо, навіть ризиковано. Ми не маріонетки, які би бігали від одної крайності в іншу крайність. Ми вибрали свою дорогу. Ця дорога – це є українська дорога, з якою ми йдемо точно не самі. Разом з нами, а може ми йдемо разом з багатьма і багатьма людьми. І серед цих людей є і Маруся Звіробій, і Софія Федина, і багато-багато українських патріотів. І коли ми говоримо про те, чи треба в Україні жити всім по закону, так, 100% треба в Україні жити всім по закону. І тут не може бути будь-яких винятків. Але чи мають право судити ті, хто в свій час не взяли в руки зброю, хто насміхалися над Україною і українцями, тих людей, які захистили нас, тих людей, які дали можливість у Львові, в Харкові, в Дніпрі, в Одесі вільно розвиватися, як вільній державі. Ніколи такі люди не будуть здійснювати суди над українськими військовими. Ніколи такі люди не будуть здійснювати суди над українськими патріотами. А тут прозвучали слова блаженного Любомира, який, поза сумніву, є моральним авторитетом. І, напевно, було би мені некоректно говорити про те, що, напевно, блаженний Любомир точно сьогодні був би не просто разом з нами, він був би точно по українській стороні. А щоб підтвердити це, я от порився цих декілька хвилин в інтернеті, ніхто не має сумніву про те, що блаженний Святослав є послідовником Любомира Гузара. Так от я вам зацитую слова блаженного Святослава. Якщо мир означає все втратити, то це не буде мир. Це буде капітуляція. Ми вже багато заплатили за нашу свободу, за право бути собою. Тому війна не може закінчитися миром за будь-яку ціну. І не спекулюйте ніколи на словах
українських велетів, тому що українські велети є по українській стороні. А те, що відбувається сьогодні, це відбувається вибіркове правосуддя. І це є 100% приклади такого вибіркового правосуддя. Тому що ніхто сьогодні не приходить і не готує підозри пану Шевченку, який поїхав на російський канал «Росія-24». І незважаючи на те, що депутати від «Європейської солідарності» подали заяву стосовно його антиукраїнської позиції, чому його немає, чому його не кличуть, чому його не питають за його антиукраїнські вислови? Ми маємо сьогодні 100% факт політичного переслідування. Тому що оце, що НКВД-ськими, КГБ-ськими методами о 6-й годині ранку вриваються, ці люди нікуди не тікали. Ці люди на своїй землі, їм немає чого боятися. Так послідовники і спадкоємці КГБ-стів, які вертаються сьогодні в українські правоохоронні органи, хочуть переслідувати патріотів. Патріотам нема чого боятися. Цим людям треба боятися, тому що українське все одно буде зверху. А чому це все сьогодні робиться? Це дуже просто. Тому що хтось хоче прийти на колінах 9 числа в нормандському форматі. І цей хтось хоче електрику російську, яка сьогодні вже поступає в Україну. Цей хтось хоче російський газ, який нібито дешевий, а за який ми насправді платимо кров'ю наших патріотів і наших військових. Цей хтось хоче здати Україну. Так цей хтось має почути. Цей хтось має почути, що українці стояли і будуть стояти за свою свободу. Українці стояли і будуть стояти за свою землю. І Маруся, і Софія, і мільйони українців будуть і будуть завжди стояти на українській позиції. Ми рухаємося до наступної нашої теми. Отже, в Раду внесли законопроект про те, що як виплачувати пенсії пенсіонерам на окупованій території. Давайте подивимося конкретні тези, що було в нас до того. Отже, наприкінці 2014-го Україна припинила соцвиплати громадянам на окупованій бойовиками території Донбасу. Громадяни з окупованих територій отримували пенсію на підконтрольній нам території, як внутрішньо переміщені особи. Тобто вони спершу мали зареєструватися, щоб мати можливість отримувати ці виплати. Більше 500 тисяч громадян щомісяця перетинали зону розмежування лінію і отримували цю пенсію. Тепер історія має, ну так якщо в двох словах узагальнити, якщо цей законопроект ухвалять, буде працювати зовсім по-іншому. Людині не треба буде вже реєструватися як тимчасово переміщена особа на території України. Він просто може, отримавши певні довідки від влади тимчасово окупованих територій, отримувати пенсію. І більше того, в деяких видах цього закону прописано, що може навіть вимагати повернути ті пенсії, які він недоотримав. Тобто спрощений режим. Так, поки що цей закон не ухвалили, але ми, Остап Дроздов, ну, підемо до вас, тому що дуже часто ви піднімаєте загалом тему реінтеграції людей, які знаходяться на непідконтрольних територіях. Сергій Сивох, радник секретаря безпеки, Ради національної безпеки та оборони, якраз говорить, що оцей крок з пенсіями допоможе реінтегрувати тих людей. Ваша позиція? З його погляду це і відбудеться. Зрештою, я би з задоволенням би запропонував всій українській спільноті, якщо вже ми будемо скидатися на пенсії тим людям, які в своїй більшості, а це показує недавнє опитування широкомасштабне «Дзеркало тижня» і Українського інституту майбутнього, яке показало, що 64% всього населення ОРДЛО хоче приєднатися до складу Росії, окупанта і ворога. Я так думаю, що оці 700 тисяч пенсіонерів, які мають проблеми з виплатами, якщо так їх пропісочити, я думаю, там кожен другий буде в числі тих, хто хоче йти в Росію, але в Україні брати гроші. Щось в мене ось є така, знаєте, така підозра. Я би з задоволенням би, знаєте, скинувся всім українським світом для пана Сивохи, щоб він нарешті поїхав туди, в свою ДНРівську родину, і там лишився. Ну, подобається йому цей руський світ, під виглядом яких, ну, знаєте, таких перехідних квазі-республік. Ну, то хай там поживе трошки. Він же ж так мріяв про це. Тут питання трошки інше. 62 мільярди гривень – це, власне, ціна питання. Можливо, мене чинні депутати підправлять, але саме такою є сума боргу України перед всіма оцими нашими пенсіонерами. Більше. Тут в мене виникає когнітивний… Перед всіма. Ну, так. Всіма.
А там що буде? Там частина. Да. Там 700 тисяч, яким за 4 роки ніхто не платив, чи за 5. Уявляєте, яка там буде сума? Я думаю, що там бюджет буде такий дуже серйозний. Ну, насправді не передбачено. Я би трошки по-іншому до цього поставився, тому що от це такий внутрішній проросійський, ватний, безкаркасний бидлосовок, який є навіть тут, він постійно марить отим Радянським Союзом. І ностальгує за ним. Так от я просто чисто таку історичну паралель давайте проведемо. Коли Радянський Союз втрачав свої території під час Другої світової, він платив тому населенню на неконтрольованих Радянським Союзом територіях, він платив там пенсію. Не платив. Ну, то виходить, що в нас просто колізія, так? У мене основне таке зауваження буде до проукраїнської частини, і знову ж таки, прошу на мене ображатися. Ви 5 років кричали «Крим наш», а в цьому законопроєкті Сівохи я вичитав, що ці пенсії, виплата стосується ще й Криму. Я не помиляюся. Там Крим також фігурує в цьому законопроєкті. І тут уявіть собі ситуацію, коли ми маємо взагалі російське паспортизоване населення в Криму, яке здало залюбки свій паспорт, яке взяло собі паспорт тою двоголовою куркою на обкладинці. Що йому зараз ще за всі 5 років рекомпенсувати всі їхні недоотримані пенсії? Добре, що ми маємо робити з 40 тисячами людей на непідконтрольних донбаських територіях, які здали українські паспорти і самовільно 40 тисяч людей, 7% тамтешнього населення, перейшло на російські паспорти. 40 тисяч, а 60 тисяч уже подали документи і чекають з дня на день видачі. Разом це 100 тисяч людей зрадили Україну, перейшли на російське громадянство. Ми що, ми їм також маємо зараз компенсувати і сказати, що ми будемо фактично фінансувати українофобію, ми будемо фінансувати ненависть до України, ми будемо фінансувати оце все жовчне, що від них дуже часто всіх опитуваннях. Та подивіться повністю всі опитування, чи Донбас реалії, чи оті інші програми, які BBC знімає. Вуличні опитування Донецька. Та що вони говорять про Україну? Ну це хорошо, знаєте, хотіти в Росію, але кишенею, знаєте, розкривати, давайте Україна нам тут баблішка, свої гривеньки. І кожний місяць, знаєте, щоб там капало. Оце лицемірство треба припиняти. І, власне, всі оці, знаєте, наші глухі кути. Бо я називаю це глухий кут, розумієте? Кожний правник вам скаже, що пенсія, це є згідно з стандартами соціальними, міжнародними, це є власність людини. Не заплатив пенсії, мусиш заплатити. І фактично Україна, я абсолютно стверджую, програє всі європейські суди. Власне. Якщо будь-хто з цієї бабушек, які кликали сюди Путіна, які палили українські прапори і топтали українські паспорти, подадуть в суд. Вони скажуть, це моя власність, будь ласка, віддайте мені, і будь праві, і виграють. У нас є правова колізія ставлення не до території, про що я постійно говорю. Я вже, певно, горло зірвав, щоб просити українську владу нарешті виписати для, я не збоюсь стверджувати цього слова, проблемного у всіх відношеннях населення ОРДЛО, яке глибоко уражене російським пропагандистським, масованою обробкою, виписати для них певні вимоги до повернення в українську і юридичну, і всяку іншу реальність. Ну, всі держави це робили. Люди також втрачали свої території. Має бути механізм, чи треба пройти? Має бути механізм. Держава мусить це зробити, якщо вона себе поважає. Якщо вона себе не поважає, то зараз виходить як? Що всі ви повинні зараз, всі тут присутні в студії, а я продовжу там тема атовців, так? Всі родичі загиблих і воїнів, і тих 13 тисяч, і Небесної Сотні, зараз повинні просто тупо скидатися грішми в загальний бюджет, з якого величезні мільярдні суми підуть на цілком легітимні, цілком заслужені, але кому пенсії? Людям, які де вони будуть витрачати цю пенсію? Руслан Кошулинський тримає руку, але Оксана Юринець ще не говорила в нашій студії. А давайте послухаємо, що відповідає влада, тобто як вони це аргументують. Ірина Верещук, народний депутат України від «Слуги народу», депутатка з Львівщини. Маємо її цитату, коментар, якщо можемо, даємо.
так, це ті люди, які на окупованих територіях змушені на сьогодні їздити кожного разу, здавати довідки, повертатися назад. І знову ми розглядаємо, як зробити так, аби зменшити кількість перетинів оцього розмежувальної лінії, яка дуже важко їм обходиться, коли говорити про життя і здоров'я. Я знаю, що там стоять по чергах по 7-8 годин. І якщо це робити 2-3 рази в тиждень, ну це дуже важко для людей. Видавати на окупованих територіях. Так, ми вас так, ми хочемо, щоб там ходила гривня. Ми хочемо, щоб ті люди, які отримують пенсію на підконтрольній території, мали можливість це робити без диких довідок, які потрібно постійно здавати. Тобто їхня позиція – це спрощення режиму для цих людей, людей похилого віку часто. Оксана Юринець. Що ви думаєте? Так, дуже дякую. Ну, насправді я це можу говорити про цю історію не просто там послухавши сюжет, а в березні цього року ми мали візит туди з парламентською асамблеєю «Польща-Україна». І, власне, на лінії розмежування біля Горлівки, де ми зустрічалися з такими людьми, старшими людьми, які повинні перейти, тому що вони, їхні всі родичі, до речі, живуть в Києві, вони є внутрішньо переміщеними особами, там є паралізовані якісь родичі, якими вони там залишаються. Історія про те, щоб йти і брати довідку, в новому законі є два закони зареєстровані щодо, власне, вирішення цього питання. Один – це є опозиційного блоку, інший, я так розумію, налічує перелік майже всіх депутатів і представників з різних політичних партій. Ну, звичайно, більша частина і першим автором є монобільшість. Там є питання, власне, оце про ті довідки, які сказали, та, що 2 місяці, там є через 6 місяців. Єдине, що там сильно змінює, оці походи з довідками, те, що зараз було оголошено чинним депутатом. Друге, що там є, він, на жаль, не вирізняє оцю українськість чи не українськість певних представників. Але є важливим, що ті, хто відмовився від українського паспорту і отримав паспорт так званих там ЛНР і ДНР терористичних тих організацій, то вони якби позбавлені цього права, тому що не зможуть це зробити. Є інший дуже небезпечна річ, коли з втратою документів якби нема потреби їх відновлювати. Так. Тобто оце є небезпекою того, наскільки це, ну, скажімо, буде впливати. Окрім того, тобто, пенсія... Можуть сказати, означає... що втратили, no. але і не, no. і не признаватися, що no. мають no. паспорт інший, і йти брати ці гроші. І я сепаратизм... інших документів не потрібно буде доводити. Але треба сказати ще одне. Закони в Верховній Раді не приймаються для окремої якоїсь там частинки. Пенсіонери всі однакові. І однаково вони працювали. Тобто, і зараз говорити про те, що хтось потребує більше, бо він на сході, бо він потерпає, а всі інші пенсіонери, які живуть в інших регіонах України, має бути так само справедливе ставлення. Я тут погоджуюся, що власне цей пенсійний фонд, який вже на кінець мав би зробити певний реєстр, за яким облікувати всіх тих, бо тому що це безперервний процес, і кожного разу ми розуміємо, що кожного року хтось іде на роботу нове робоче місце, а хтось потрапляє і стає пенсіонером. Оцей облік має бути дуже чіткий. Наприклад, Міністерство ветеранів, я знаю із заяв колишнього міністра Ірини Фріз, де вони чітко говорили вже про цей облік тих потребуючих, внутрішньопереміщених осіб. І там є інші речі, які будуть зобов'язувати до чіткого обліку. Тому що насправді ми точно говоримо, що це території наші. Але питання в того, коли говорять, що там має ходити гривня, ну добре, коли вона буде там ходити, а де вона буде виходити і заходити, яким це чином буде відбуватися? Як буде відбуватися там торгівля і взагалі попит? Тому найгірше те, що у міністра, який відповідає за це, і взагалі в Кабміну є 5 варіантів, які зараз не оголошуються щодо реінтеграції. Якби ми розуміли чітку стратегію, яким чином це буде, та, тоді би ми могли зрозуміти доцільність цих законів. Але я вам ще скажу інше. Ті закони, які зараз зареєстровані, ну, плагіат – це така річ, яка була і в попередньому парламенті, але в цьому парламенті вона особливо процвітає, тому там нема нічого особливо нового, там є багато тих пропозицій, які були. Для мене є індикатором, що до тих законів дотичні люди, які або це пережили, наприклад, Наталя Вісілова, яка з тих окупованих територій живе зараз в Києві, і вона більше спілкується з тими людьми. Тобто ми маємо розуміти трошки небезпеки, всі перестороги, а з іншого боку, там, ну, такий, скажімо, дуже миттєвий прояв любові до тих людей або швидкої реінтеграції без загальної стратегії і плану. Тому там є багато небезпек, але знову ж таки ми говоримо про справедливість, про певні закони, які будуть діяти для людей, тому ну, не можуть бути в Україні різних пенсіонерів чи різних сортів. Тому треба оце все відслідкувати. І знову ж таки, не можна фінансувати тероризм, це однозначно те, що має бути запобіжником цьому закону. Ну, а там пан Кушелинський, яка позиція вашої політичної сили з приводу цього потенційного закону про пенсії для мешканців окупованих територій? Республіка Молдова не визнає Придністров'я і не виплачує мешканцям Придністров'я пенсії. Республіка Грузія не визнає анексії Абхазії і не виплачує мешканцям Абхазії пенсії.
Це без історичного ракурсу, сучасний. Допоки Україна не буде контролювати територію, яка є захоплена, до того моменту ми не можемо виплачувати пенсію. Допоки ми не перевіримо усіх громадян, які залишилися на окупованій території, на лояльність до держави Україна, ми не можемо гарантувати, що ми не фінансуємо бойовиків. А тепер родзиночка на торті. А як ми можемо перевіряти? Отже, коли будемо, ми туди зайдемо. Коли ми туди зайдемо, от ми точно всіх перевіримо. Як перевірити? Яка а тепер я завершую. А родзиночка на торті, щоб було цікавіше. А фінансування і виплати пенсій на окупованій території вже йдуть. Два тижні тому контррозвідка Служби безпеки України затримала переселенця з Луганщини, який постійно мешкає в Харкові, який налагодив виплати передачі банківських карток пенсійного забезпечення мешканцям окупованих територій, серед яких і бойовики. Туди залучені пенсійний фонд, соцзахист, туди залучені працівники банківської сфери. 800 пенсій протягом багатьох років вже передані ці люди, бойовики. Тому Служба безпеки, слава Богу, спрацювала контррозвідка. Вони отримують пенсію. Тому зупинилися, поки ми туди не заходимо і не контролюємо, нічого виплачувати там не можемо. Це фінансування тероризму. Андрій Герберт. Так. Знаєте, шановні колеги, я би ламав списи в цій дискусії дещо в іншому ракурсі. Тому що ця дискусія стосовно цього закону зрозуміла. В такому форматі цей закон приймати не можна, і це однозначно. Українцям платити кошти потрібно. Терорист фінансувати ніколи, ні під яким приводом не можна і крапка. Але це насправді, що написано і подано в український парламент, це насправді така пробна куля, яка буде мати за собою великі і велику череду наслідків. І сьогодні на каналах Медведчука один медіакілер, який їздить за темниками в Росію і, на превеликий жаль, навіть не встидається, що він їздить і там на Красній площі знімає свої фотографії, то так, то сяк, то ще невідомо як. А потім приходить на українські канали і льє бруд на Україну. Так от, він уже почав говорити про те, а за які гроші буде відновлюватись Донбас? І починається потихеньку формування громадської думки, що наш миротворець домовиться з Путіним, і цей проросійський анклав стане таким якорем України, щоб не вести її в сторону Європи і в сторону НАТО. І цей анклав ми за українські кошти будемо фінансувати, нібито під соусом відродження окупованих і зруйнованих територій. Так не завтра, коли там попідписують невідомо що, а сьогодні повинна українська позиція звучати. Той, хто зруйнував українську територію, той повинен її профінансувати відновлення. І це має відбутися рішенням міжнародних судів, міжнародного співтовариства. Надзвичайно шкода, що наші перші успіхи судів Гаазі, гарант Конституції, не то що не вітає, навіть не згадує. Це є помилкова позиція, це є капітулянська позиція, це є неукраїнська позиція. І ми сьогодні повинні увесь голос говорити. Так, Україна має бути відновлена. Так, Україна буде в тих кордонах, в яких вона була проголошена в 1991 році. Але той, хто приніс на нашу землю війну, той, хто ввів зелених чоловічків на територію Криму і ввів регулярні російські війська на територію Донбасу, повинен долучитися своїми грішми, своїм потом і кров'ю для відновлення зруйнованої, окупованої української території. І звичайно, ми повинні розраховувати на допомогу світового співтовариства. Ми повинні сьогодні апелювати до західного світу, що це є спільна справа цивілізованих країн. І, шановні друзі, оце, що подано, це просто нас пробують на міцність.
Якщо ми не пройдемо оце випробування на міцність, нам будуть підкидати і підкидати. І коштом людей не тільки Львова, Харкова, Дніпра, Одеси, Києва, Миколаєва, Маріуполя нас змусять забрати частинку свого національного багатства, щоб фінансувати те, що зруйновано терористами. Ми маємо ставити питання зовсім по-іншому. Це питання має звучати як українська консолідована позиція. І ця позиція має звучати не тільки з вуст опозиціонерів Європейської солідарності чи будь-кого інше. Це має бути риторика української влади. І поки ця риторика не звучить, я думаю, що логічним постає питання, а чи українська ця влада? Риторика української влади справді інша. Я обіцяла Андрію Гергерту слово. Буквально маємо скайп іншої сторони, щоб зрозуміти. І далі продовжимо в нашій студії. Геннадій Борісічев, голова громадської ради при Міністерстві тимчасово окупованих територій, людина переселена, власне, з Донбасу, яка зараз мешкає і працює в Києві. Доброго вечора вам. Як ви оцінюєте цей законопроект? Що думаєте про нього? Добрый вечер всем участникам студии. Я сначала хочу начать с комплимента вашему телеканалу, вашей студии, вашей передаче. Я заметил, вы все чаще начали приглашать людей с другим мнением, которое отличается от мнений в студии, и это говорит о том, что баланс, журналистский баланс начинает потихонечку выдерживаться. Это очень хорошо. Ще більше. Геннадій, нагадаю вам, що коли ви були у нашій студії, ви чудово відповідали українською, якщо можна. Ми дуже вас просили. Розвчилися, що? Ні, ви повірте, ці шутки не зовсім уместні. Це не жарти. Или не разучился. Шуточник. Я сейчас кое-что попытаюсь объяснить. Люди, которые ориентированы на мое мнение как лидера в какой-то степени, они понимают русский язык, и им легче на русском языке говорить. А ми не понимаємо. Можна виключити. Давайте про пенсію. Давайте або про пенсію, або... Це представник влади. Це спілкується в Росії 24. Білорусі може передати інтерв'ю. Это в первую очередь по законодательству Украины материальное право каждого пенсионера Украины, гражданина Украины. Это не социальная выплата. На протяжении последних 5,5 лет государство делало все, чтобы эти пенсии не платить, а с помощью тех денег, которые не выплачены, это миллиарды долларов США, закрывать дыры в бюджете после своего мародерства. Ой, але держава воювала, так, і також витрачала на це кошти, а ви говорите про дірки у бюджеті. Ну, поясніть, навіщо тратити час на включення москворотих і осіб в українські? Пожалуйста, не оскорбляйте, ми ж вас не оскорбляємо, уважайте своїх граждан України. Мы такие же, как и вы, в правах по Конституции Украины. Причем здесь маскароты, не маскароты. Зачем эти оскорбления? Так Геннадію, вот. А як бути з тими людьми, які відмовились від українського паспорта і прийняли паспорт іншої сторони? Як бути з ними, якщо вони будуть теж претендувати на виплати з українського боку? Я скажу, якщо чоловік официально отказался от украинского паспорта, является пенсионером, и у Пенсионного фонда Украины есть такая информация подтвержденная, тут вопрос может быть действительно актуален. Но я знаю, что практически все жители так называемых ЛДНР, ни один не отказался от украинского паспорта, ни один. Даже если они получили российские паспорта, как на границе с Венгрией и с Румынией, получают венгерские и румынские паспорта. Но никто не отказывается от своего паспорта гражданина Украины. Например, але дивіться, але це ж... Оксана Юринець, ви говоріть. Ну, вас чує наш гість, можна відповідати. Дивіться, він є представником громадської ради, ще раз повторюю, при Міністерстві тимчасово окупованих територій. Ця людина... офіційно представляє на державному рівні цих людей. Тому ми його громадська викаємо. Рада це не офіційно. Не говорить він українською, ну не можемо ми його заставити, як я його заставлю. Ми говорили про це кожного разу в цій студії. Мову. Я можу українською мовою спілкуватися. То говоріть, Геннадію. Але я все ж таки хочу поваги. А до у вас у студії є особи, які мене образили спочатку. Я хотів перейти на українську мову, але зараз не хочу. Тому буду з вами спілкуватися російською мовою або взагалі тобі не буду. Все, так, давайте це, бо в нас зараз дякую. Починалися дискусії. Остап Роздов, ваші відповіді. До побачення, дякую. Остап Роздов. Па-па, бувайте здорові. Андрій Гергерт. Червень. Слава Богу, виключили і тепер можемо говорити. Дальше. Слава.
5 хвилин стратили. Ви пенсії. 5 хвилин ефіру. Остап. Пенсії, міст, світло, вода. І отакі ці мирні перемовини, лиш би це інтегровувати, абсолютний путінський план, відомий нам крайні от ці 6 років, як ми це бачимо. Лякає танками, артилерією, завів солдат, завів диверсійні групи, і ми йдемо на це. Ну чому ми сьогодні, от люди, відчуйте просто, чому ви не вірите, що ми можемо їх перемогти? Що ми можемо їх, що ми в силі, ми це довели, що ми в силі це зробити? Ну чому в нас оцей військовий шлях, ми боїмося завжди про це сказати, а ми не справимося, а вони кинуть на нас ядерну бомбу? А що ми будемо робити, бо у них більше літаків і більше танків? Ну чому ми такі завжди перелякані? Та Служба безпеки України протягом року часу своєї професійної діяльності ліквідує всіх. Всіх просто ліквідує. Вона створить там фейкові партії. Вона їх розбалансує повністю, розсварить між собою. Ми маємо всі важелі для того. Наша дипломатія ззовні буде тиснути. Ми виграємо всі суди від них, бо вони не праві. Вони на нас напали, вбили, розікрали нас. Весь світ. Нам потрібно про це. Нам потрібно це робити. Ми сьогодні ховаємося, ми не можемо. Ми слабкі. Нас хто ключові генерали? Посадити. Залякати, заарештувати. І ми боїмося сказати, що ми сильні, ми потужні. Ми силами тільки Служби безпеки України зможемо вирішити цей конфлікт. Ви думаєте, Моторола, Захарченко, Гіві і все решту, це з космосу хтось прилетів? Та це прості люди, з ними вирішили самими охороняємо особами, самими серйозними, хто їх охороняли. Де вони сьогодні? Бо на це була політична воля країни на той час. А сьогодні політичної волі немає. І нам тулять російський, московський план, мир, пенсії їм, воду відремонтувати. Вони водозабор, який годує, через який йде вода в Маріуполь, вони підірвали, пробували його отруїти. Ми зараз це відновлюємо. Наші ті люди, пожежники, там ходять, то розміновують. І ми постійно от по їхній оцих нитках і по їхніх дрожках ми йдемо. Ми міст збудували, вони прибігли, лавку украли. Ви бачили, що вони роблять взагалі? Якість і рівень цього всього, з ким нам приходиться спілкуватися. Повірте, от просто повірте, ми чуємо їх в рацію, вони нас ненавидять, вони нас не сприймають, вони кожного дня в окопах по нас стріляють. І от то, що Остап говорить, це інші люди вже, їх уже 6 років, навіть тих, хто були по якомусь готовими, їх уже там практично немає. І це план Путіна нам їх запхати, щоб ми це відбудовували, відфінансовували, і ми йдемо тим кроком. Не вірте в це. Ми можемо перемогти військовим способом, ми можемо їх додавити, ми можемо на наш кордон вийти нашими українськими танками, на наших умовах. Ось це вірте. Вірте в своє військо і вірте в свого солдата. Ігор Шурма, ви давно не говорили про Остап пенсії. Остап хотів, я обіцяла, Остап, додай, і далі Ігор Шурма. Це те, що, Андрій, ти кажеш, що це така візія, як це може там приглушитися, це може бути лише при одній умові, і ти також це розумієш. Коли у нас є український президент, мені зараз взагалі це все нагадує, знаєте, такий улюблений жарт Авраама Лінкольна, засновник американської демократії, він приходив і так жартував, і задавав питання всім присутнім. Якщо ми разом всі домовимося солідарно, що хвіст собаки – це лапа, то скільки лап у собаки? Всі так усміхалися, казали, ну раз ми всі домовимося, значить 5? Він усміхався, відповідь казав, ні, 4. Тому що навіть якщо ми всі домовимося, що хвіст – це лапа, це ж не лапа. Це ж хвіст. Ми всі домовилися, що в нас є український президент. Але це не означає, що він у нас є. І, можливо, ми маємо справу або з хвостом, або з прихвостним, що ще гірше. Тому що все те, що я бачу, як мою країну здають в руський мір, просто як в ломбард. Ще й при тому намагаються якось на цьому заробити. І пан Синютка сьогодні згадав дуже важливу річ про російський газ. Оцей смердячий, путінський, корумпований, геополітичний, рускомірний путінський газ. Ми сьогодні про це не говорили, але про це обов'язково треба сказати. А ви не задумувались, чому на авансцену всієї геополітики, всіх розкладів, навколо, які зараз навколо України формуються, виходить оцей призабутий
смердячий путінський російський газ. А тому, що 25 листопада 15-го року, 4 роки тому, запам'ятайте цю дату, ми закупили останній кубометр. Ми з цієї газової голки, на якій нас тримали, як неповноцінну, афілійовану свою сателітну державу руського міра, ми 5 років з того сходили. Ми ходили по всіх стокгольмських арбітражах, ми вставляли «Газпром» по всіх судах, ми на 22 мільярди доларів вставили цей «Газпром». То зараз треба прийти, все умножити на ноль і знову нас відкинути в далекі 90-ті роки, більше коли цього, просто Остап, оцю енергетичну нашу незалежність знищили. Ми почали будувати інтерконектор, який з'єднає наші підземні газові сховища з півночем Польщі, щоб із Норвегії поставляти. І нас знову садять на цю російську голку. І тут треба сказати, що якраз це є абсолютна небезпека. Чого я очікую у цього 9 числа? І про це також пан Синютка вже говорив. 9 числа відбудеться так званий нормандський формат. Я боюся своєї чуйки, я її готовий розтерзати, тому що вона зараза рідко от коли підводиться. У мене є чуйка. Повна буде фіксація нашої поразки. Його заженуть в газові угоди, взамін за дешевий російський газ, яким він буде відхаркувати здачею всього гуманітарного простору, відкатом всього українського. Він нас просто хоче завести в оцю, я вже не кажу, я кажу це прямо, це буде газова камера для України. І вони чітко прив'яжуть, недаремно зараз той смердячий газ виліз на поверхню. Ми ж про нього не чули вже скільки років, вже забули, що таке є. Вони нас хочуть назад туди завести, тому що для Путіна це не просто товар. Я останнє що скажу. Це не економіка, це такий термін є путіноміка. Це є економіка Путіна, де він дов'язку до російського газу завжди прив'язує просування свого геополітичного інтересу. І тому його газ є дешевий для них, тому що він на маржі зацікавить наших естеблішмент собі заробляти, тобто це є корупційний газ, і відкатувати абсолютно всі українські справи, тому що російський газ дорівнює руський мір. І це є пряма спайка, і тільки ідіот цього не розуміє. От що відбувається зараз. На 7 хвилин до реклами Ігор Шурма. І бачу ще, хто руки тримає. Я довго мовчав, я тому прошу мене, хоч би не збивали. Ця тема вам підходить, пан Ігор? Бо ви завжди... Ні, мені будь-яка тема підходить, будь ласка. Знаєте, мені все одно різниці нема. Матюкаються українською чи російською мовою. Це не культурні люди, її місця тут немає. Матюки інші. А тепер, що стосується пана Остапа, ми відповім. Не матюкалися взагалі, якщо... поки що. Остап, дивися, якщо ти кажеш, що 9 числа ми боїмося, так? І Україну заженуть в газову камеру, то якщо французи, німці і Америка, наші партнери, вони б не повинні того дати. Якщо... Зараз... Я не перебував тебе. Добре. Якщо вони заженуть, значить, вони цього хочуть. Давай будемо знати, з ким ми маємо справу. Це перше. А тепер, що стосується пенсій. Знаєте, коли ми говоримо про те, що тероризм не можна фінансувати, тут немає нікого. Сумнівів, що цього робити не можна. Скажіть, будь ласка, ті люди, от багатьох в нас є батьки, 80-90 років. І там такі самі люди живуть. А шахтарі скільки виходять на пенсію? Руслан, ну я ж не перебував. Ну, щоб чесним бути. Ну, чекайте, ну дайте мені сказати, потім будете задавати. Я вас нікого не коментую. Ну, розумієте, вас тут більшість, ви тут орлився. Та почекай. Я завжди меншість. Ну, та не меншість. Руслан, я тебе прошу, не чіпай теми, не треба. У мене відповідь є теж. Значить, що стосується пенсіонерів? От ви заявляєте, люди, які працювали все життя, мали пенсію. Вони не є прихильниками Росії. І я вам можу це сказати, тому що я 8 років працював, і в мене син там працював. Я маю дуже багато знайомих числа і освітян, і художників, і лікарів, які в міру тих чи інших обставин не можуть виїхати. Ну не можуть вони звідти виїхати. Тепер уявіть собі, люди. У нас є положення, ті пенсіонери, вони мають за щось жити. Вони не сидять на схемах, вони не заробляють гроші, вони не носять відкату, вони жили на пенсію. Бідно. Починається війна, їм перестають платити пенсії. Той, хто, виявляєте, що є люди, які нетранспортабельні, є люди, які не можуть поїхати, є люди без неграмотні. Остап, я не перебував. Ну ти розумієш, так, що... дивися. А їм платять? Остап, зараз? 8 чоловік в стрільбі не можуть дійти до спільної точки зору. Ти хочеш, щоб хтось навів порядок в Україні? Ну помовчи. Ну помовчи. Ну так, добре. Значить, розумієте, і тим людям говорять, раз в 2 місяці, будь ласка, поїдь. От в мене є багато знайомих, у яких родина якась живе. Виявляєте собі, що таке пересікти?
Значить, пенсія яка сьогодні, Остап, мінімальна, скажи, в Україні? Я не знаю, яка. Ну, то що ти говориш? Не сиди знаю, тихенько. Я ще не пенсіонер, Ігор. Посиди. Я буду її мати з вашою владою. Мінімальна пенсія 1638 гривень. Нехай буде... Ні, мою нехай... менше. Менше, яке? У мене мама заробляє, що, ну, має там. Ще й маму твою дурять, що теперішні, що минулі дуріли. Та принаймні так пишуть в статзвіті. Я Бог з ним. 1638. Значить, нехай люди мають 2000 гривень. Вони, щоб отримати пенсію, вони повинні переїхати на контрольовану територію. Бус коштує 1500. Вони збираються. Скільки їх людей в бус залізе, тих пенсіонерів? От вони їдуть по 300, по 500 гривень. Вони їдуть на нашу територію. Вони отримують ту пенсію. А ми знаємо цю історію. Їдуть назад. Ну. Ризики втратити гроші, що заберуть ті гроші, теж є. Ну, це зрозуміло. Є, є. Що з тими людьми говорити? Ми говоримо про європейську спільноту, апелюємо до них. Так що європейці сказали? Що це є незаконно припинити їм виплати? Та я про це... Я вам скажу, що... Я, який 8 років займався пенсійними речами на рівні пенсійного фонду, то мені здається, що якщо б ми взагалі думали про своїх людей, а нас Конституція то змушує робити. І в всіх країнах думає за своїх громадян. Почалась війна. Ми повинні були тим людям сказати, люди добрі, кожен пенсіонер має свій накопичувальний рахунок в Україні, а вам нічого не пропаде. Ви повинні повертатись в Україну. А що люди сьогодні в Україні чують? За що йде війна? За територію? Пенсії вам не дамо, бюджетникам зарплати не дамо. Ми ж, якщо, за що хлопці воюють? За що хлопці вмирають? За територію? Ну, відвоюють вони територію. Нема питань. А якщо ті люди 5 років от в таких умовах, там ж не всі терористи. Ну, якщо там всі терористи і це є тужа територія, давайте скажемо, що це не є Україна і поставимо крапку. Якщо ми не боремося за свою територію. Ну чому ми вважаємо, що наші люди, українці, які їдуть в Америку, які їдуть в Італію, Ізраїль ми... виплачуємо. І там заробляють на пенсію, їдуть сюди, їм платять тут. Знаєте, ну ще раз кажу, або ми, давайте зараз в ефір прямий, всі скажемо, ви пенсіонери, ви всі не активно не воюєте за Україну. Ми вам перестаємо платити пенсію. Як ми тих людей будемо сюди повертати? Я перепрошую, пане. Дивіться, ви нікого не перепрошували. Одну секунду. А тепер моя пропозиція. Це нас... Я вже навіть не задаю вам уточнюючих питань, хоча хочу. Я вам просто скажу, бо ви ж нікого. Дайте мені перед рекламою слово тоді, якщо ви перебуваєте. З тими людьми потрібно щось робити. Ну. Якщо на всю Україну будуть чути, що ми, нам пенсії вам не дадуть. І мат у нас культивується, незалежно на якій мові, ну то ми їх ніколи тих людей не беремо. Я хочу дати пану Синютці слово, тому що Олег Синютка після цієї реклами нашу студію вже покине, ми далі продовжимо говорити. Пане Олеже, ваше завершальне в нашому сьогоднішньому ефірі, саме ваше слово. Насправді, при всій повазі до пана Ігора, ми почули переклад українською мовою цих слів, які прозвучали звідки там, невідомо звідки, російською мовою. І це справді не має значення, тому що сутність цього всього сказано, на превеликий жаль, для українців є одинакова. А цим людям їм треба було взяти в руки зброю і захищати свою кому? Помінку. Пенсіонерам? Ну, пане Олеже, бо ті, що мають 80 років, ну, будьте, давайте говоріть, ну, давайте без тих комсомольських лозунгів. Почекайте. Да, почекайте. Я вам один раз пояснюю. Дивися. Я ж вам один раз уже пояснюю. Ви ж мене не перебиваєте, я вам теж поясню. Я вам теж поясню. Я вам просто кажу, хто мав брати зброю? Той, що має інвалід, чи той, що має пенсіонер? Але підтримувати інший бік вони теж не мали. Пане Ігоре Шурма, чуєте мене? Кожен в Україні не навчиться. На телеканалі «Еспресо» та телеканалі «НТА». Треба захищати, поки кожен в Україні не буде розуміти, що захист держави – це є справа кожного. Будуть народжуватися отакі речі, які ми чуємо тут. Україна буде і буде. І пане Шурма, не сумнівайтеся. Та я й не реклама. Сумніваюся. Все. Реклама. Зустрічаємося через кілька хвилин. Дуже гаряче в нашій студії, тож будьте з нами. А ми продовжуємо працювати в прямому ефірі наживо. Бачите, дискусія між Олегом Синюткою та паном Шурмою тримає. Ми маємо можливість почути, що відбувається за кадром. Що, панове, ви вже вирішили ваші дискусійні питання? Ми вирішили, що за Україну мають боротись українці,
І я переконаний, що коли кожен в Україні буде розуміти, що захист держави – це справа кожного, точно в нас не буде ніяких ні проявів сепаратизму, і на агресію будь-якої держави ми відповімо захистом власної держави України. Дякуємо. Є ще зовсім короткі запитання до нашого гостя в студії, пане Мар'ян Лозинський, викладач університету вишу. Будь ласка, коротко, як ви вважаєте, чи доцільно давати пенсії на окуповані території? Дякую. Я переконаний в тому, що тут присутні є в цій аудиторії люди, вони дуже добре розуміють соціальний захист старшого, людей старшого віку. Але є одне питання. Оцей закон, про який зараз ми дискутуємо, це проект цього закону, він, на великий жаль, винес, якщо його будуть приймати на Верховній Раді, він створить певні певні непорозуміння. Я перепрошую, мусимо повертатися в прямий ефір. Будь ласка, дивіться далі.